Так, друзі, всім привіт. Знову ми в гаражі. Не на рибалці. Прийде час ще. Значить, такий відосик. Значить, моя кутошліфувальна машиночка. Аксіо 18 на 125Q. Значить, хочу перевірити. Ну, така роботка з'явилась. Хочу почистити диски до Матіза. Бачите, я вже один тут шкрябав. Це не рахуємо. Ну, чи вистачить нам акумулятора 4-амперного на щоб нам почухати ці 4 диски. От сьогодні в нас отакий в мене кружок. Значить, не знаю, що за прикол. Ну, купляв я 125-й, а чомусь він в кожух не влазить. Він має діаметр 132. От. І, ну, без кожуха сьогодні буду працювати. Повністю заряджений у нас акумулятор. Бачимо, так, 20.5 вольт. І заодно, друзі, якщо нам вистачить почухати, ну, можна сказати, 3,5 диска, перевіримо в кінці, скільки залишиться вольтажу на акумуляторі. Значить, сьогодні в нашому експерименті такому беруть участь ще засоби захисту, масочка, окулярчики і перчатки. Ну що ж, друзі, чіпляю батарею і поїхали. Коротше, друзі, такий круг. Ось. Вже я тер його. На 125-й кожух ось він залазить. Але якщо його встановити, бачимо, да, він буде терти по кожуху. То з нього, друзі, з кожухом, з цього диска нічого не буде. Працюємо далі. Ну що ж, друзі, бачимо, да? Вирубається вже кутошліфувальна машина, це вже не робота, це вже, скажімо так, ну, в общем, без перестанку попрацював я 17 хвилин, ось, почистив я диск один і почав чистити той мій недочищений, ось два ще є, і в принципі, батарея вже здохла. Ну, я чищу нормально для себе, тому, може, трохи більше там зусиль прикладав, але, ну, 15, ну, я думаю, до 20 хвилин би батарея протрималась. Поміряємо зараз вольтажик і поставимо на зарядку. І, в принципі, друзі, скажімо так, та батарея на 8 ампер годин, ну, і повинна показати результат, я думаю, 30 хвилин, може, і більше безперервної роботи на чистці. А, до речі,
Кого цікавило, ось мій зарядний пристрій. Це старий пристрій 6М. Заодно покажу, раз ми тут. CCBC6M. Значить, і відмінність його від нових пристроїв, то, що я говорив, не можна перевіряти заряд акумулятора. Зразу кидаємо на клеми, без підключення в розетку, він нам показує вольтаж нашої батареї. Бачимо, да? Ось так, заодно і акумулятор підзарядиться. Ну, ось так, в принципі. Є в мене ще одна батарейка, я йду продовжувати роботу. А вам, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І бачимо, що батареї наші вже кранти. Все, до зустрічі. Що ж, друзі, другий акумчик в мене розряджений. Ось. Все, вже без зусиль зупиняється кутошліфувальна машина. Значить, на другому акумі попрацював я чуть більше, навіть 13 хвилин. Не знаю, може якось інтенсивніше працював. Ось. Ну, час тут, в принципі, засікати то таке. І на два акумулятора ось в мене почищених майже 3 диска. Але один в мене був такий почуханий. Ну, коротше, друзі, так як я чищу, ось на один диск в мене пішов один акумулятор. Звісно, що тут говорити, це інструмент не для чого. І якщо вам потрібно щось багато працювати, треба брати більші акумулятори. Ось. Ну, або мережеву кутошліфувальну машину. Але я нікуди не спішу. Один акумчик в мене заряджається. І завтра я без проблем дочищу ці диски.